Спочатку реанімації автомобільчика ніхто не думав міняти редукцію, редуктора, але так як той потерся, пересох, вже йому на сьогоднішній день 3 роки, і він ще й Томасетто, я думаю, його треба поміняти. Викинулись труйники, от у браточка, видно, там де стояв труйник, я поставив просто алюмінієвий з'єднувач і два хомута пружинних. Відновилася, ну, частково відновилася заводська проводка. Рукавиці вже не витримуються на день. Подача, там, де був труйник, от в даному місці. Я його теж викинув. Поставив коліно 90 градусів редукційне. І запустив на редуктор. На редукторі помінялось теж одне коліно з 135 на 90 градусів, щоб тут кути нормальні були. 135 на 90, два шланга врізалось. Загальна довжина шланга 0,5 метра, 21 сантиметр оцей і 29 отой довший. Вже можна монтувати редуктор. Зразу на редуктор для зручності вділась трубка фаро через перехідник 90 градусів, шісточка. От. Редуктор розрахований десь 120, може до 140 кінських сил. 1,6 автомобіля, думаю, тут більше нема. Вже неодноразово вони ставились на такі машини, ці редуктори. Він везе навіть 2 літри без проблем. Ну, такий середнічковий, там мається на увазі стару якусь машину, Омегу 2-літрову повезе. Ну так він, загнувся кронштейн і прикрутився таким чином, запилявся між двома тут направляючими до того кріплення, де кріпиться акумулятор, щоб можна було і акумулятор відкрутити, не відкручуючи редуктор. Можна вже закрутити редуктор до цього кронштейна. Таким чином, щоб газова трубка не була направлена на коробку, щоб вона десь не відбилась, коли коробка на подушках з мотором десь і зіграє. Тут рука влазить, хороших сантиметрів 5 є. Вона по кругу так піде, хватить. Краще запустити лишню трубку. І тепер бачимо, що в нас по патрубках. Ну, цей патрубок подаючий, от він. Він тут з хорошою компенсаційною петлею, куди б двигун не рухався, вперед-зад, йому вистачає. І патрубок, який йде на вже з редуктора на бічку. От у нас патрубочок, редуктор вже прикручений. Зараз ще найду інструментик, яким хомути ставити. Вже трохи пізній вечір. Підзаносить. Ставлю редуктор і додому. Довше, як завжди, прийшлось думати, як робити. Чим... А ще як переробляєш, то взагалі. З чистого листа набагато легше ставити обладнання. І от патрубок. Цей патрубок, задача цього патрубка, завести в статичне місце. Він не повинен хитатись, так як редуктор і печка знаходиться на кузові. Його можна так прогнути, щоб він не доставав до того патрубка, який хитається на двигуні. От, вистачає. Тут все хорошо з зазором, ніде він не треться. А, попередньо датчик, термодатчик теж прикрутився на редуктор. Там такий доступ обмежений, то його зразу прикрутив. От проводочка на нього. Виводиться сюди. Можна буде і до гальмівної трубки без проблем прикрутити. Місця вистачає. Вон у нас термодатчик. Все, ця частина йде від кузова до редуктора. Ніде не треться. Нормально. Це проводка на газ. Тут хтось її так провів. Як провів, так вже провів. Дивлюся, її тако, навірно, і проведу. Ніяких тут проблем нема. Може єдине відкручу, поміняю з трубкою подаючою місцями. Ну, це що стосується підключення антифризу до редуктора, підводу газа. Вихід буде тут у нас. Треба буде шланга повернути. Може запустити тако на двигуні, його побачиш. Фільтрика з цього боку, думаю, десь поставлю. Все буде добре тут поміститься. Ну, поки що усе. Прийшлось зняти фільтр корпус.
Трубочка тут така йде, вакуумну трубку. От, до речі, є така цікава штучка. Електричний додатковий вакуум. Не бачив я ще на жодному автомобілі, не попадався. Мені тут стоїть, вон там внизу. Не вистачає на холостих обертах певно вакууму в даному автомобілі. Плюс тут коробка автомат. Може навіть з цим пов'язано.